людська нетерпимість і якісь спроба переконати, що ми на сьогоднішній день є певні умови в суспільстві, можливо, це пов'язано з тим, що відбувається взагалі в країні. Люди, в тому числі місцеві мешканці, намагаються, можуть правомірно відстояти свої певні територіальні якісь інтереси, але часом переходять межу і створюють умови для виникнення конфліктів. Можливо, в їх діях не було ніяких злочинних намірів, просто не об'єктивно, не тактовно висловлення щодо мисливців, створення вже якихось умов для конфлікту.